Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Продовжуємо серію інтерв'ю з військовими, які боронять нашу землю. Сергій Дубов, прикордонник, штаб-сержант, правильно? Так. Людина, яка захищала Маріуполь, людина, яка була в полоні і зараз тут. Сергій, добрий день. Вітаю. Насамперед, як проходить зараз реабілітація, як ви почуваєтесь загалом? Ну, взагалі вже добре почуваю, зразу після полону, після цих дій, ну, як це було дуже поганий стан. Ну, зараз все добре вже, ну, такий вже, взагалі все вже, там, взагалі операцій багато переніс, там, на очі, після полону я взагалі не бачив. Ну, я звільняло мене незрячим. Вже відновили тут в Києві, робили операції. Там, і так там ще багато в уші. Там. Ну, а зараз вже набагато краще. Ну, і також зараз чекаєте на протезування, правильно? Ще одна операція попереду. Ну, це планова, вона теж пов'язана з цим. Реабілітація – це більше не тільки для вас, а загалом для бійців. Ця історія також про не тільки про фізичне відновлення, але й моральне, правильно? Ну, то, ну так, це і морально, і фізично так, ну, є це морально, це ж. Зараз ви повернулись вже на службу? Так, вже сьогодні до вас прийшов після служби. Як вам зараз служити, повернутися до роботи, яку, я так розумію, вивчаючи попереднє інтерв'ю, для вас вона важлива і для вас вона цікава? Ну, цікаво, я цього прагну. Я хочу служити, хочу далі, після вже повного відновлення, після реабілітації, вже я б такий, що повернувся, визволяти потрібно і Маріуполь, і остальні міста України. Ну, якось. 24 лютого. Де ви були, чи пригадуєте цей день, яким він був? 24 лютого ми, ну, вже були всі на весь підрозділ, ми вже в розположенні підрозділу були, там в місті Маріуполь. Вже за пару днів нас, ну, вже розуміли, що буде війна, просто, ну, якби, ну, сподівалися до останнього, що нічого не буде, ну, сподівання наше розвінчалися. Ви самі з Маріуполя? Сам з Маріуполя. Так. І місто вже, я так розумію, ще за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення все одно були обстріли такі потужніші, аніж зазвичай, так? Ну, обстріли самого міста? Ні, не місто, неподалік. А, неподалік це була, ну, звичайна справа. Це Широкіна, Павлов, Лебединське. Це, ну, це звичайна справа. Це там кожного дня або через день. Ну, там буквально 10 кілометрів там, ну, йшли бойові дії постійно. Ну, там. Це для мешканців міста звуки вибухів це була, ну, якби... Будень. Це все, так, да, все так. На який день повномасштабного вторгнення ви розуміли, що, в принципі, Маріуполь, скоріш за все, вже буде оточений? Ну, коли вже взяли Мелітополь, Бердянськ, ну, вже там інформація знаходила, що вже Волноваху, там вже наших відтиснили з неї. Ми вже, в принципі, розуміли, що все, ну, якби, там, ну, це час якийсь, то там доба-дві, і буде кольцо вже, ми будемо в оточенні. Що... Якось готувались, аби проривати це кільце? Чи... Ну, та, такого, ну, по-перше, щоб проривати кільце, це потрібен наказ. Ну, щоб, ну, такого наказу не поступало, це було, ну, якби і вірно. Як, ну, а куди відступати? Потрібно було боронити, а не відступати. Ну, коли кольце вже зімкнулося, вже все, вже, якби ми розуміли, та всі розуміли, що ти або 200 будеш, ну, що, або смерть, або, ну, полон, в полон якби не, і не хотілося, так вже, ну, вже морально були налаштовані, що, ну, там, ще якби і сподівалися, що там може якимось там силовим путем, може місто там десь прорив якийсь там буде, ну,
з неокупованої території. Ну, жилі так, як що мали, то мали, що ті ми жили вже. Які функції прикордонники виконували в Маріуполі от в ці перші дні війни? Ну і перший до останнього прикордонники, ну, функція піхоти. Це бойові дії постійно. Як ви скоординовувалися з іншими частинами, наприклад, там з Азовом, який такий? Ну, були зв'язок. Ну, взаємодії були постійно. Ну, зв'язок. Рації, ну, якісь там наради були там совмісно, коли там ще так, ну, не дуже там десь з до ще там 5-го був березня. Ще, ну, якби місто, ну, у нас були боєприпаси, артилерія ще працювала наша. Вони там в місто заходили, їх відбивали, заходили, відбивали. Ну, а коли вже наші гармати все, ну, нічого не, ну, то побомбили, то там, ну, воно має свойство закінчити. Закінчилися боєприпаси. Ну, потім вони вже просто поїхали, то вулиця за вулицею. Насправді ж ви, пане Сергію, воюєте не там не відтепер там з 22-го року, ну, ви, з 15-го року. Де ви були з 15-го, де воювали? Ну, сам початок я в 15-му році, ну, коли зрозумів, що діла не важні справи у нас в нашій державі, ну, пішов на мобілізацію. І, ну, і сразу такий відділ попав, що наша блокпост у нас був нульовий в селищі Сопіна, це Подширокіна. Ну і там от рік я пробув, грубо кажучи, на цьому блокпості, там постійно перебував. Ну, спільно з Нацгвардією та там, бо то Збройні Сили України, там, бо морпехи, бо якась бригада. Ну, і спільно з ними там боронили цю позицію. Ну, потім там вже трошки більше та широкі на наші визволили, ну, батальйон Азов, і тоді вже там трошки спокійніше стало, ну, все одно прильоти, постійно артобстріли були. Якби потім там рік в мене був такий більш-менш спокійний, там, ну, ділянка була у нас там море, там вже так від лінії розмежування десь там 20 кілометрів, ну, вже так більш спокійно. Потім мене перевели в селище Новотроїцьке, там КПВВ було у нас, контрольний пункт пропуска. І, ну, я на заставі служив, і ми займали теж нульові рубежі, там від КПВВ ще там кілометрів 6, і вже все, наш останній блокпост, наступний сейпарський вже був блокпост. До 22-го року я в січні перевівся в Маріуполь, вже там у нас мобілка є, при, ну, відділ такий, і там вже там і зустрів війну повномасштабно. Маріуполь до повномасштабного вторгнення, яким він був, які були настрої людей, чи багато хто в місті хотів руського міра? Ну, вже останнім часом, ну, так, скажімо, після там 15-16 року, ну, люди побачили, що є там, в тому ДНР, що є в Україні. Побачили, там, якщо там, ну, я думаю, відсотків, ну, відсотків 20, я так вважаю, було там, ждали руського міра, там не більше. Може, на початок 14-го року це було відсотків 60, може, 70 навіть таких. Але за цей час просто Маріуполь феноменально розвивався. Він, ну, це став, я не хочу ні в коєму разі там образити якесь друге, інше місце, але він найсучасніше місце. Там, ну, там, ну, все, там, від зупинок до будівель. Там, ну, Маріуполь – це взагалі таке радянське місто там, з звичайними сірими будинками. Там, їх там розфарбували в інші в якісь кольори. Це він гаразд преобразився. За останні там 6 років, 7, там, ну, це, що було і що стало, це дороги. Да, ну, все там, ну, взагалі, везде
ці сучасні, там, як кажуть, умні зупинки, там, і телефон можна було подзарядити, там, таке це табло, ті розписання. Дуже сучасне місто стало. В принципі, оскільки ви на війні з 15-го року, наскільки вона інша, 15-й рік і 22-й, що побачили? Ну, як сказати, в той час ми воювали з, якби, ну, росіяни, вони скритно воювали. Ну, якщо були підрозділи, ну, їх була незначна кількість, і, ну, і вони, ну, не рисувалися так, щоб от, там, так, це не було авіації, там, не було деяких там ракет, вже, не було там корабельних ракет, там, ну, це інше, зовсім інше, ну, там, ДРГ якесь там десь там поганяли, там, ну це там групу там 5-6 чоловік. Там. А тут, коли на тебе там 20 йде там, і прикриває їх там 3 танка, ну, якби, ну це зовсім інше. І, ну, місто і в полі, в місті і в полі це інші, ну, взагалі для нас це було, ну, просто невідомо. Ми, ну, цьому нас не навчали. Як, ну, я в таких більш підрозділах якби служив постійно, ну, як бойових, от, ну, де є в прикордонниках не тільки там перевірка документів там, або перевірка транспортних засобів, ще є такі силові, всякі там відділення силової підтримки, вогневого прикриття там. Ну, я постійно в таких підрозділах служив. Ну, у нас полігони, ну, постійно навчання якісь були там. І, ну, якби це дуже допомогло, ну, то, що знання там озброєння там, якісь дії групами, там, ну, таке там. Місто руйнували з перших днів? З перших, от з 4 ранка вже перші залпи, це і полетіло по стратегічних об'єктах, там ПВО, вони знаєш, зразу там почали знищувати аеродроми, по якимось там військовим частинам, і по місту. І по місту зразу по будинках полетіло там. Коли ви отримали поранення? 24 березня. І можете розказати, за яких це умов було? Ну, звичайний день. Як завжди, почався з бою з якогось там. Ну, і відход, як переміщувалося з одної точки, там, на, ну, була там точка збору в нас, там, чи, там це, ну, частним сектором вшили, і просто артообстріл, не знаю, десь, або тічка летіла, нас рисувала. Або, ну, група була там, нас 11 чоловік. Я йшов перший, і якби я гарно місцевість знаю, був таксістом. Ну, і позивний таксіст теж. Так. Ну, група це така. Зі мною ще група йшла за мною, і там хлопців за мною троїх ще поранила. Ну, вони такі взагалі легкі. Ну, так, добре, що так, так трошки посікло їх. Куди вас після поранення доставили? Ну, зразу після поранення мене доставили, і там ще ж один медкомбінат на селі Чаєво. Так. От, ну, там на ньому теж такі немалі бої були там за нього. І, там бункер був в Лічаєво, ну, і ближче було, і, ну, і там 66-й госпіталь бивший, який його перевезли в цей Лічав бункер. І це в бункері, це мені зробили ж там операцію, вже ампутували руку, що, і через 5 днів евакували вже на Азовсталь. І там звідти повинні були гелікоптерами вже евакувати на відкрите, ну, на нашу частину, на неокуповану. Ну, там ще, ну, воно щось не вийшло, то потім там було щось біля, вони наш один, одного подранили гелікоптера, там, ну, він добрався там в сіру зону. Ну, і так воно там, так і до останнього, до 16 травня вже і провів там в бункері в Азовсталі. А загалом, якщо не помиляюся, медкомбінат Ілліча насправді він не менше, ніж він Азовсталь. Більше, ніж навіть Азовсталь. Більше, правда? Так. І що робило з цією лікарнею, де, яка була на комбінаті, її всю перенесли на Азовсталь? Ні, чим вона там, працювала? Ну, що всю, ну, ну, лікарня – це лікарня, там є багато, ну, там, якихось відділень, да, по направленням, по якимось. А там, ну, ну, що там, основне, хірургія, там, ну, таке от щось. Ну, там,
Ну, взагалі нас там, там і не лікували, і лікувати там взагалі нічим та й було. Там, ну, ампутація, зашити, затампонірувати, ну таке все. Ну, а що там ще? А, ну, а госпіталь – це госпіталь, там і гастроентерологія, і там, ну, всі відділення, урологія, там, лор відділення. Ну, а там тільки одне направлення, все, що швидка допомога якась. Що медкомбінат, що Азовсталь, в принципі, попри те, що там лікувала, постійно були прильоти? Постійно, там, безконечно, там, постійно. От-от. За півтора місяця перебування мого в бункері обстрілів не було. Це вже останні, от, коли вже домовленості були там, про нас, про здачу, нас вивод з Азовсталі. От там, може, добу, ну, дві, от за до 16 травня, от, там, може, 14-го. Там. А так взагалі, у нас бункер пробитий був, це насип метрів, скільки там, два прольоти. Ну, я думаю, так вважаю, там 5 метрів бетону арміруваного, там зверху ще якась там промислова будівля, там, або баня, може, контора якась там, цеха. Там, от над нашим бункером було 5-поверхове здання. От вони його зразу знищили бомбами, а потім вже почали цими протибункерними бомбами його пропивати. От у нас взагалі в бункері, ну якби так умовно скажемо, повезло, ну четверим не повезло, їх бетоном засипало, ну, вони там загинули, вже поранені, там вже були такі хлопці, що все вже вилікувалося, їх потрібно було, ну, вже на позиціях відправляти. Mm-hmm. І знову опять 300-ї були там. Там він як працює, там два заряди. Перший він пробиває бункер, а другий фугасний, він зжигає все, що є внутрі. Ну, і от перший спрацював, він пробив бункер, прям дирка така, ну, в стелі була така. І засипав, а в другий він в цей заряд упав, і він не розірвався. Ну, і тому всі там живі залишилися. Це, ну, десь 250 чоловік. Так. А росіяни били точково, вони розуміли, куди вони б'ють? Чи це просто був ні, засіб? Ні, я вважаю, що розуміли. Тому що, ну, та розвідка там, ну, їхні квадрокоптери, як мурав'ї десь на болоті. Ой, не мурав'ї, а комахи на болоті, там, ну, їх там дуже багато було, і з вогами, і просто розвідка там, вони, ну, воно ж постійно, там, хтось заходить, хтось виходить, там, поранених прийшли, там, вийшли, ну, вони відпрацьовували цю ділянку, розуміли, що от десь там в цьому квадраті є там, щось є, якийсь там бункер, там, і цілеспрямовано вони лупили, та й не цілеспрямовано, і так, і ви тільки що сказали про практичну, я не знаю, хмару цих квадрокоптерів російських, а по озброєнні це теж приблизно так можна порівняти, що в росіян було все і дуже вони багато? Ну, Азовсталь вони бомбили со всього. І, ну, вони розуміли, що це безвідповідально, що відповіді не буде ніякої. Ну, ну, який там, навіть 82-й міномет, він скільки там, 4 кілометри літить. Там через річку поставили, де їх вже нічим, та, ні, ну, нічим. Звичайним автоматом 4,5 кілометра, це вже, ну, все. Угу. Там 3 кілометри, ну, прицільно, ну, скільки з автомата там, 800 метрів можна прицілюватися, і то-то вже, ну. І воно безвідповідально, та за всього, і град, ну все, і фосфором, і корабельне, і все. Вже коли дирка була, вже воно чутно було, як там щось льотає туди, і сюди, і там, і так. І там три напрямки, звідки вони могли там. Я не можу не запитати вас, коли ви воювали, ваша сім'я перебувала в Маріуполі? Так. Ви мали якийсь контакт? Ну, ще, ну, там дуже все важко було з ними. Там я, взагалі, я живу на, ну, Маріуполь, він як на дві частини ділиться, на лівобережжя і там вже правий берег. Там. І от я взагалі на лівому берегу живу, це східна частина міста.
А ділянка нашого підрозділу відповідальності була західна. Ну і десь вже з 2 березня в зв'язку в Маріуполі звичайного там Київстара, МТС, ну чого завгодно, вже не стало. Він був там десь, може, якась вишка пробувала там з якогось може селища там, і там, ну, бував там дуже там на якусь кришу там залізеш, там вже десь зв'язок, ну, світла не було зарядити там, і там у нас був там якийсь генератор, там ми там собі телефони трошки заряджали там. І то, ну, вони не нужні були взагалі там. Там, ну, зв'язка не було, мене це дуже не давало покою. Я одного дня там було трохи часу. Там, ну, з хлопцем поїхали, їхав на обум. Ну, ще знав, що там лівобережжя ще якби під контролем наших там було так напів. Я якраз десь не посередині живу. Думаю, ну попробую. Ну як, ну, потрібно там рятувати свою родину. Ну, поїхали і так в один бункер, там в школі біля нас був, так, та вона така стара школа, і там добре такої не було. Потім вже думаю, ну піду домою. Пішов домою, гляну, дійсно були вдома, вони швидко їх зібрав, там що, нічого вони не брали, що там, документи якісь там взяли, в чому були, там в якоїсь робі, і поїхали. Ну, забрав їх, і ми в центр міста їх там з волонтерами домовились, там біля драмтеатру, ну то теж там бункери, вони там. Це тоді ще, коли драмтеатр не був розбомблений? Ні, ще, ну вони не в драмтеатрі були, а біля там, недалеко там метрів 300. Ну і вони там, я ж кажу, був там то за водою, то за провізією їздили, там, і там то води їм їздив, набирав. Ну, і як там через день їх якось там бувало, там, якщо я ж кажу, там ніяких таких, то нас там на позиції вивозили, там, ну, там попрацювали там добу, там бувало там півдоби в тебе часу є, там що якісь справи, то рідню привідати все. Ну а потім вже ж. 17 березня я з ними зв'язок повністю обірвався, то що в нас, ну, вже все, вони вже по місту йшли, вже русня, ну, не було варіантів. І зв'язок обірвався. І вже потім зв'язок я з ними знайшов вже в бункері, будучи пораненим, я з ними там, ну, там є цей Старлінки. З Денькою я дуже-дуже переживав за це, ну, якби з Денькою зв'язалися, вона мені сказала, що вони там десь 20-го вже центр міста був окупований, і вони пішки пішли просто, ну, куди-небудь йшли, і все, і от в сторону там Запоріжжя пішли, а ну, так чисто случайно, там так їм дуже повезло, що там секунда в секунду їм повезло, що от стоїть бус, підійшли, а то оказалось наші хлопці-волонтери там з Запоріжжя, вони, напевно, їх вивезли, взяли. В принципі, це швидше щасливий випадок, я так розумію. Та це дуже щасливий випадок. Ну, таке, це дуже повезло їм. Після Азовсталі, як домовились, що вас передадуть в Оленівку? Я так розумію, як це відбулося? Ну, до нас ще десь, ну, розмова про це десь вже йшла з 10 травня, може трошки раніше вже, що, ну, щось йдуть якісь домовленості, що там спочатку нам щось казали, ви там їдете, вас там десь на Енергодар їдуть, там звідти потім будуть щось там, ну, там міняти, не міняти, щось таке. Ну, потім там щось не склалося, ну, як зазвичай, там щось там, ну, це дамо, це складний якби процес, я та вже це розумію дуже там про це, коли наші на все согласні, а російська сторона, вона щось там видумує там собі там. Ну, їм просто не потрібні їхні полонені. Ну, я так розумію там. І вже 10-го нам сказали, що там будемо важко поранених, там сказали, що в Новоазовську роді зразу, а інших там, ну, кудись там ще в Оленівку, напевно, там. Ну, якби, ну, сказали, то так, що якби. А від мене нічого там не залежало. Та й таких, як я, там з 200
ну, там 200-250 поранених, з них, ну, я думаю, десь там 180 це лежачі були, котрі там самі нічого, ну, ні пересуватися не могли. Ну і вже там, я ж кажу, десь 14-го вже, ну, вже якісь списки, щось вони там почали, ну, як для мене це на той час було, як, після поранення, воно ще така контузія жорстка, погано чую, погано, взагалі не бачу нічого, ну, там мене там водили, там, де, якщо що, я там руку на плечо і пішов там за якимось, там, ну, сам не бачив. І, ну, 16-го ж зранку прийшли, все там, там ти, все, підйом, виходимо, по 4 чоловіка на, ну, здорового, там один поранений, 4 ціле, і то пішли там, кудись вели, вели, і вже привели. В Оленівку, власне. Ну, у нас, так, да, я ж кажу, зразу обіцяли щось там, вроді, як Новоазовськ. Ну, я так уже їхав, і так довго щось їхали, там, навіть до тої Оленівки, там, скільки там, ну, 90 кілометрів, ну, щось там 6-7 годин їхали, я не знаю, як вони там, якими дорогами там. Ну, і вже хлопці кажуть, тюрма якась, ну, напрямку Донецька, ну, я вже зрозумів, що я, тим більше, до цього я 3 роки в Новотроїцьком, наш блокпост, наступний блокпост, це був вже Єленівка, Оленівка вже, ну, якби я там, ту місцевість добре знаю. А що таке Оленівка, як воно виглядає? Ну, це СМТ, така, ну, звичайна, такий районний такий городок, ну, невеликий, там, я не знаю, може, 1050 населення така. Там навіть вона, просто там є тюрма за місто, ну, за цим селищем. Така. І що це за тюрма, які там умови? Ну, нас тримали підлога, що, ну, що було там у хлопців там. Сразу вони нас привезли перший день. Там і кроваті, і матраси, щось там, якісь одіяла, подушки. Ну, все так, ну, думаю, йомаю, щось, наче домовились, що раз такі умови. Хлопці кажуть, приїхали нас щось там фотографувати. Приїхали нас, пофотографували. Все, з вічами на виход і кудись там вже якісь бараки такі звичайні. Ну, просто підлога бетонна, і в кого там були, там якісь спальні мішки, там каремати, там, ну, ділились там між собою. Щось потім вони там якісь матраси привезли, ну, там вже, ну, на картинку зробили все гарно, а взагалі все там. А ви особисто мали якийсь матрас чи... Ні, ну, от першу ночі ми там переночували більш-менш нормально, а потім, ну, десь до 5 десь днів просто на підлогі. Ну, а потім вже матрас якийсь дали. Я в Оленівці там 10 днів, напевно, пробив, а потім нас таких більш важких поранених по лікарнях по місту Донецьк розсилили. А що в Оленівці давали їсти, чим харчувались? Давали щі. Зразу приїхали, казали, хлопці, ну, а вони щі. А, ні, у нас хлопець один був з Нацгвардії, і він колись працював в цій тюрмі. І він каже, от ще нас щось не давали, ще харчово, тільки ми приїхали. Каже, от це 100% будуть щі, це тюрма з щами, там, ой, яка це гідота. Так воно і було? Ну, так воно і було, все, щі, там, що там на обід не залишилось. Ну, взагалі, кормили, якби вони спочатку там 3 рази там кормили, потім, ну, людей все більше ставало, і вони не встигали просто фізично готувати. Та тюрма, вона щось казав, він на 1700 розрахована, а нас, ну, нас тільки Сазовсталі 2600 вийшло туди. І там вже були, там вже полонених там тримали. Там, ну, і вони там потім там раз на добу кормили. Ну, кашло, ну, таке каша, пуста, там, може, якесь там бувало там непонятне, типу, що по риби, не риби, таке щось, бички якісь такі спались, там пару штучок там, ні маса, ну хліба там ще, краюху такої. Все. Не привозили вони російських пропагандистів до вас? Ну, хтось там щось було там привозили. Ну, ми не спілкувались так, щоб я зазвичай ні з ким там не спілкувався. Ну, я мені цікавий просто був, я, ну,
якби сліпої, що я там погано чую там, і, ну, на той час там. Та й взагалі я там щось пам'ятати. Якщо б щось і питало, б мені розказало. А загалом ставлення, якщо ми можемо взагалі про це говорити, яке воно було до вас? Чи воно навіть відрізнялось, умовно кажучи, денер і росіянин? От в Оленівці нас охороняли росіяни. Ну, хлопці кажуть, навіть в них зброєні було, тільки дубинки, якби, ну таке. Ну, може, якісь там групи реагування у них і були там якісь озброєні. Там. Ну, не було так, щоб от прямих я не відчував там якийсь тортур, щоб таке, ну, що приниження, моральне щось таке, да. А от денери вже в Донецьку нас охороняли самі денери вже. Це, власне, я хочу пояснити, що з Оленівки, з тюрми вас перекинули в Донецьк в лікарню, де потенційно мали би вам надавати якусь допомогу. Ну, нічого там не надавали. Ну, там. Ну, зато вже ліжко було м'яке, ну, звичайне, як в лікарні все. Ну, по питанню там теж там, ну, щось вже схоже на їду, ну, там таке все, порції такі все дуже-дуже маленькі, от прям дуже маленькі. Вроді якби і трьохразове харчування, ну, таке все, дуже-дуже мале. Одноразове розтягнене? Ну, так, от зараз можна в такому нормальному мужчині наїстися так, зараз, от, все, що за добу давали, так, ну, мені взагалі від них нічого не потрібно. А лікування, ви кажете, не надавали, тобто не перев'язували? Взагалі. Ні, ну перев'язки тільки робили, і то бувало так. Не бувало, це постійно там одним бінтом, два-три, та й там і чотири рази там перебінтували одним бінтом. Таке, ну помажуть щось там, ну, мене там після парни, таке там ще рвані грани були, і, ну, помажуть. І тим ж самим вже бінтом там. Там ніх самих нічоброди, в них немає нічого. А лікарі звідки? Самі донецькі були? І їхні, так. В тюрмі там наші сазовсталі лікарі, ну і вони там нам і щось там, ну якби так, теж перев'язки ці робили там, а там вже їхні всі. Такі лікарі, там одні медсестри і санітари, все там, лікарів там і не було лікарів там. А навіщо? Вони нас не збиралися лікувати, там щось надавати. Ви казали, що охороняли там денери, так вже? Спілкування якісь були? От ті вже по-іншому, там вже сходське відношення, ну зовсім. Там, ну, вони ж вважають, що вони хазяєва там всієї землі. Там, ну, і там вже там, вже там і штовханути могли. Там, і, ну морально ці взагалі там дуже там погано зразу. Зразу приїхали, там, та вас всіх там от зараз зібрати, всіх постріляти, ну таке, ну денери. А з медсестрами було якесь спілкування? Ну, вони щось говорили? Ну їм взагалі забороняли з нами спілкуватися, ну, спілкувались вони там щось, я би ж кажу, що... І там, то курив, там і сігарети там бувало, пригощали такі. Ну є, ну не всі, ну вони цивільні. Ну, тобто цивільні все-таки, ну, більш... є там серед них. Ну, то, ну вони більш... там дуже-дуже зомбіровані, там, ну, там інформації в них немає ніякої, там, крім того, що їм надають, там, там все з цим печалька. Тобто всі, хто там є, вони вірять в те, що тут нацисти. Так, все. От тільки так в них одні нацисти, неонацисти. Більше інших немає. У вас була якась змога за весь цей час поспілкуватися з рідними, чи написати смс, чи лист? Чи... Коли в полоні був, так. Не було ніякого. І нікому, в принципі? Нікому. Вони зразу щось там обіцяли, що там раз на тиждень будемо. Ну якби вони обіцяли, то що вимагає це конвенція наша, що з полоненими. Ну, нічого вони не робили. Ні. Там обіцяли, казали, що кожну неділю буде вам дзвонок. Там, ну, нічого такого не було. Взагалі все це. Ну, все позабирали, по-перше, і всі телефони у кого були. Ну, одним словом, як завжди, вірити, ну, да. Росіянам змісту немає, вони завжди, да, обмануть. Як ви дізналися, що вас після Донецького будуть обмінювати в Україні? Вже коли їхали в автобусі на обміні.
ніхто нічого не казав. Чотири... А як вас посадили в автобус? От, от 4 ранку просипайся, вдягайся, ну все, одягнувся і на виход, щоб все поїхали, в автобуси погрузили, і, ну їдемо, може етап, може ну, кудись переміщують, там, ну, це ні, до останнього не казали. І потім вже в автобусі, коли їхали, там, ну, зі мною поруч сидів, він місцевий, він цивільний, ну, там, з нами разом і цивільних міняли. Це, я йому кажу, кажи, які ці, міста проїжджаємо, селища, ну, я там, ну, взагалі Україну добре знаю, багато де їздив. Ну, я вже розумів, що їдемо там в Бердянському напрямку. Тобто, або Крим, ну, кудись там в тюрму, або кудись, не знаю, або в сторону свободи їдемо. І вже, ну, і вони там по рації вже. Це вже в них вже відношення таке якесь ще скотське стало там. Ну, вони ж розуміли, що ми зараз будемо на волі. І отаке там. Ну, там містам під'їжджали, то голову опустіть, щоб ніхто нічого не бачив, щоб через блокпости їхні, так, ну, в такому плані. Ну, ви вже всередині... Ну, вже розуміли. Надія була, вже таке, вже, от, от, ну, і вже потім вже там один там конвоїр там проболтався, що ви до мої їдете, там, ну, вже коли під'їжджали вже там к Васильівці, вже, вже почали розуміти, що це буде все, щоб нічого не змінилося, і все, година-дві, там, ну, але, напевно, усвідомили, що вас таки обміняли, це тільки тоді, коли ви таки стали, правда? Так, да, коли вже нас з автобуса вигрузили і все. Ну, коли вже, ну, пацани, Васильівки. От Васильівку проїхали, там міст, через міст проїхали, там, там водій каже, це сіра зона. Ну, все, вже ми поняли, що, щоб ліжби нічого не зірвалось. Нас там, ну, за цей період нас 4 рази питали, 3 рази нас питалися. Вже в автобуси грузили, кудись вивозили, все, все пропало назад. І таким чином, оце, вже четвертий, виходить, разом вже у нас так. Що першим ділом зробили, коли... Ну, дружині зателефонував, звісно. Що... Як дружина відреагувала? Та, ну, як, все, я зраділа я. Це не передаваємо такі ощущення, чувства. Що з вашим житлом, умовно кажучи, в Маріуполі? Чи воно є, чи знищено. Там все знищено? Все знищено, все. Машина, житло, там все. Нас дом тільки там не один прильот був, там і авіабомба, і там часть стояка, наша квартира. Якби ціла, на кухні немає одної стінки і немає, ну, взагалі там одного під'їзду немає. Ну, знищено все. Зараз вам у Львові правильно дали? Так. Як обживаєтесь? Потім? Та обживаємося, все добре, дякую. Вас є 3 дітей, так. Правильно? Всі тут, у Львові чи по Україні? Ну, середні в Фінляндії, а старша донька і молодший син з нами. Ну, він тимчасово в Фінляндії, там, якби, з нами. У вас є 3 дітей, ви потенційно могли б не йти на фронт. Що вам керувало? Я в 15-му році, ну, напевно, таку пачку бумаг написав, щоб мені взяли взагалі. Це, ну, що там, добровольно йду, відмова від там льгот, це що там предусмотрено законодавством. Угу. Ну як, захист держави. Ну я бачив просто в 14-му році, як знищували місто. Ну як, ну, нас ДНР там процвітала, це вони там, ну, там я бачив, що це паразити якісь там, які потрібно знищити. Ну і вже до 15-го року так помагав хлопцям там, ну як на волонтерській основі, а вже в 15-му, вже після масованого обстрілу Маріуполя, тоді по сідному мікрорайону, у нас там біля мене там вдарили вони 4 касети градів. Я все вже, ну, окончательно вирішив тільки їх знищувати. Чому саме прикордонні війська? Як сказати? Напевно, випадок. Ну, куди... Ну, в мене, ну, взагалі я, в принципі, і хотів. У мене багато знайомих. Ну, у нас в селі, де бабушка там живе, вона в сірій зоні знаходиться. І, ну, постійно через прикордонників виїздив.
Ну, я і до війни, якби там мої знайомі, там зараз хлопці в полоні, я ще до 14-го я, ну, з ними знався добре і, ну, і так і допомагав там. До цього в цивільному житті ким ви були? Таксистом чи не тільки? Ну, таксист це останнім часом, то я на себе там працював ще там на СТО. А взагалі, ну, після армії, в тому ж самому Азовсталі, 12 років машиністом коксових машин, ну, гаряче стеж. Як ото почав в Азовсталі і закінчив. Ну, тобто Азовсталь закінчив працювати. Прикордон служба для вас з попередніми роботами, умовно, чи відповідно найрідніша? І саме рідніша. Це, ну, як сказати це? Це кращі часи мого життя, от, працездатного життя. От, за весь час, коли я працював. Так, це служба, ну, блін, багато, ну, це більше. Ну, завод що? Завод, ну, я не хочу там ні в коєму разі. Ну, там немає ніяких, як би там, там навчань, ну, якогось там прогресування там в собі. Ну, то, от, пряма і все, ти по ній йдеш, і, ну, і, якби і все. А не розвиваєшся. Ну, а прикордонної служби, якби, це постійні якісь там, там, ну, там навчання, щось ти там чомусь там, де тебе щось не сподобалось, ти на іншу посаду. Не сподобалось на іншу, все сподобалось, все, я там, от я там затримався в розвідці, там, все, я, от мені нічого не потрібно було, от тут мені це сподобалось і все, от, що ти, ну, по-перше, ти постійно перший, ну, во всіх там, якісь пригоди постійно, там, ті ж полігони, ну, це, ну, більш, блін, більш природи, бачиш, там, мені подобається. До повномасштабного вторгнення ви вірили, що українські війська, українські військові будуть, ну, реально давати по зубах умовній другій армії світу? Ну, да. Це, ну, якби, ну, я бачив, як у хлопців, ну, там, так, прикордонники це специфічно, да, так, таке більш, таке документальне якесь там забезпечення, ну, там, пропуски, там, ну, кордон, звісно, кордон там захищати. Ну, ми спільно там на полігонах виїжджали з батальйоном Азов, з морпехами, з Нацгвардією. Ну, і ми бачили, як це, і вони там нас там навчали. Там, і, я, а що в них там є? Там, та армія розворована була, ну, якби, та як є, вона розворована, може там і вони думали, що таке, що тут просто приїдуть. Ну, тут, ну, в Маріуполі, та й в Маріуполі взагалі наші військові, це, я думаю, підготовлені фахівці. Тому що ви бачили ворога, воно кочів обличчя, яка його мотивація, який він? Та, ну, я думаю, це не мотивовані люди. Ну, це, ну, якийсь наказ, може, я не можу сказати, чим вони мотивовані. Ну, ну, а яка в них може бути мета? Мета може заволодити там, якісь там у них маніакальні там, або якісь там такі. Ну, як на мене, це абсолютний геноцид. Це просто, ну, все, знищення, варварське знищення. А потім ще розказувати, що це ми, там, що це українська авіація місто розбомбили там. Ну, і або видумувати щось там, досі, в пологовому будинку, коли по Маріуполю, або там по тому ж драмтеатру, що там були війська, там, ну, наприклад. Там, що. Ну що, вони, та чим, вони нічим не мотивовані, я думаю. Це наказ, напевно, може вони бояться там когось там, що, і все. Чи є у вас переконання? Але не так просто всередині, бо воно є. Чи у вас є певність і бачення, що ми переможемо, ми, в принципі, взагалі не маємо шансів програти цим варварам? Ну, я в цьому впевнений. Ну, як воно так, ну, тут вже, ну, це, ну, може, там перші дні повномасштабного вторгнення якось там, ну, це тактично, може, нам потрібно було там десь там якісь міста, ну,
нельзя було втримати там таку прям потужно. Десь ми там відступали. Ну, а зараз тенденція вже останніх там з 9 місяців 6, це точно, це тільки, ну, перевага за нами. Тут, ну, взагалі тільки за нами. Ну, от воно як є. Ну, то, що там я там бажаю цього там і хочу, а воно так і є. Після деокупації Маріуполя ви повернетесь в Маріуполь? Ну, думаю, так. Як? Ну, це рідне місто там. Навіть не вважаючи, що там нема житла, що, ну, щось будемо. Може, в гості буду їздити. Ну, ще, ну, зараз мета тільки його звільнити. Взагалі звільнити всю територію України, яка. Я впевнений, що ми це зробимо, і Маріуполь буде вільний, і Крим повернемо. Я дуже вам дякую за розмову, і ще більше дякую за вашу мужність, за те, що ви знаходите в сили собі і далі боронити нашу державу. Це Сергій Дубов, військовий прикордонних військ. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось. Ще раз дякую вам. Дякую вам.